Біля обласної адміністрації два десятка людей. В руках плакати з написами «Депутати, захистіть наше волевиявлення та дотримуйтеся закону про децентралізацію». Жителі Софіївської громади протестують проти об'єднання з Новобузьким районом. Зібралися тут відстояти свої права. Був закон про децентралізацію, про об'єднання громад. Ми об'єдналися, Софіївська сільська рада і Братівська сільська рада. Ми об'єдналися, ми створили свою ОТГ. У нас 12 населених пунктів. Тобто ми у Софіївці, Софіївка здатна забезпечити не то, що Софіївська, а Софіївське ОТГ здатне забезпечити ці населені пункти. Нас хочуть приєднати не те, що по закону, а просто хочуть приєднати нас до району, до Новобузького району. А ми проти цього, ми хочемо існувати як самостійне ОТГ. Тому ми протестуємо цього, ми відстоюємо свої права. Підтримує жителів ОТГ депутатка Миколаївської облради Тетяна Демченко. Вважає рішення про об'єднання незаконним. Чому? Тому що є закон. Закон називається «Про добровільне об'єднання громадян». Питання добровільності ще ніхто не відмінив. Якщо люди прийняли рішення, що вони хочуть створити ОТГ в центрі в селі Софіївка, конкретно ці люди, а їх згідно перспективного змін до перспективного плану хочуть підпорядкувати Новобугу, в ОТГ Новий Буг із центром Новий Буг. Ну, пробачте, це побажання чиновників облдержадміністрації. Вони надали нам цей перспективний зміни до перспективного плану. А люди бачать інше. Більше того, вони вже провели вибори. У них вже факт відбувся. Під час сесії голова комісії з питань законності Михайло Талпа запропонував переглянути перспективний план та допрацювати його. З урахуванням того, що жодної пропозиції, жодної нашої рекомендації не було включено до перспективного плану, ми підготували проект рішення, підсумовуючи вище викладене, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, регламентом обласної ради, пропонуємо прийняти такий проект рішення. Перше. Проект перспективного плану формування території громад Миколаївської області, розроблений обласною державною адміністрацією та поданий на схвалення до обласної ради, повернути розробнику на доопрацювання з метою урахування пропозицій постійних комісій, об'єднаних територіальних громад, а також громадськості. Друге, обласні державні адміністрації після доопрацювання проекту перспективного плану внести питання на розгляд обласної ради в порядку встановлення регламентом Миколаївської обласної ради. Дякую. Облдержадміністрація подала порядок. Якщо ви його повернете, ви його отримуєте в тому ж вигляді. Якщо ви, як депутати, вважаєте, що воно інакше, беріть на себе політичну відповідальність щодо економічного функціонування громад після того, як закінчиться державна підтримка. Якщо ви голосуєте інший проект, значить ви беріть на себе цю відповідальність. Приходьте і кажіть, що я вважаю, що дані населені пункти мають бути в іншій громаді, а та, яка лишиться, коли вона стане неспроможною, коли вона не зможе утримувати усю свою соціальну сферу, яку їй передадуть. Так вона прийде тоді до вас, як до депутатів, і скаже, слухайте, що ж вона голосувала? Поэтому ви можете спокійно зараз прийти до перспективного плану. Депутати проголосували за допрацювання плану. Колеги, будь ласка. Депутат Петро Ковальчук запропонував зібрати окрему сесію облради, присвячену темі децентралізації та перспективному плану розвитку. Депутати підтримали пропозицію. Наступне сесійне засідання відбудеться 10 жовтня 2019 року. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.